7 в Україні. Я рада вітати вас на Інтері. Говоримо про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Двох українських бійців поранено на Донбасі. Противник не припиняє збройних провокацій. За попередню добу зафіксовано 3 обстріли. Ворог застосовував артилерійські системи, міномети та стрілецьку зброю. Одна з найгарячіших ділянок на Світлодарській дузі – це селище Луганське. Звідти репортаж Ігоря Левенка. Оце що? Це, мабуть, 82-й міномет. Де ж близько? Ти ж близько приходив біля нас. Передова неподалік селища Луганського. Земля довкола здригається від потужних вибухів. Окупанти ніби оскаженіли. Достовірна інформація про те, що з території Російської Федерації на територію тимчасово непідконтрольної Україні завезено більше 20 вагонів з боєприпасами різного типу та різних калібрів. Ворог гатить із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Нерідко бойовики пускають у хід ще й панцерники. На даний час, десь 120-й калібр більше всього. Може, з мінометів, може, зі савушки. Хочуть немножко накалити обстановку перед виборами, це зараз очевидно. Напередодні ввечері в цій місцевості було тяжко поранено одного нашого бійця. Нині за життя хлопця борються медики. Ворожі снайпери не дрімають, тож на відкритих ділянках тільки перебіжками. По нам одиночними точно не скажемо, що то снайпер. Можливо, снайпер вбив по бійницях. Але й наші військові перед супротивником у боргу не лишилися. Підбили вантажівку з боєприпасами. Ворожа сторона намагалася завести боєприпаси, але наші хлопці відпрацювали удало, як кажуть. Пряме попадання по їхній техніці. З їхньої сторони, мабуть, є втрати. Хлопці зауважують, що ближче до президентських виборів, то гарячіше стає на передовій. Утім, запевняють, дестабілізувати фронт бойовикам не вдасться. Не ті часи. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. ЦВК завершила реєстрацію міжнародних спостерігачів на виборах президента України. Їх майже 2,5 тисячі. Росіян серед них не буде. Також міністр юстиції Павло Петренко повідомив, суди напередодні перегонів працюватимуть у спеціальному режимі, а в день голосування – цілодобово, щоб оперативно розглядати скарги стосовно порушення виборчого законодавства. А на Львівщині перед голосуванням поширюють оголошення, що в день волевиявлення на дільницях нібито перевірятимуть списки призовників. Що на це кажуть у військкоматах, розповість Христина Гашенко. У гуртожитку університету фізичної культури за документами ЦВК має бути одна з виборчих дільниць Львова, але нікого з працівників тут не бачили. Ні в суботу не було, ні в неділю не було. Приїжджали з комісією наглядачі з Канади, чи звідки вони були. То їх ще не було. Люди постійно йдуть сюди, аби перевірити себе в списках, змінити місце голосування, але бачать зачинені двері. Багато людей стареньких обурювалися, чому нема списків фактично. Члени комісії нарешті з'явились. Кажуть, з 16 членів комісії є лише 8, тому роботи багато і все підготувати не встигають. Люди були записані в списки, але повідмовлялися. І тому була дуже маленька кількість людей. Ми всі папери носимо з собою, розумієте, печатку все з собою, тому що немає сейфу. Те, що виборці не могли вчасно перевірити, чи є їх прізвища у списках – порушення закону, каже голова Львівської обласної комісії. Але через низьку оплату ніхто працювати на дільницях не хоче. Від держави за роботу у день виборів член комісії отримає лише 250 гривень. А чи буде заохочення від штабів – невідомо. Завжди традиційно члени комісії розраховували, хоча мало про це хто говорив, але всі про це знали, на додаткову оплату від неофіційно від штабів кандидатів. Цього року не зрозуміло до кінця, як воно буде відбуватися, бо штаби, я так розумію, десь бояться озвучувати якісь цифри. Порушенням закону є і ось такі оголошення. У селі Суходоля вони чи не на кожному стовпі. На аркушах написано: 31 березня на дільницях перевірятимуть, чи є громадяни у списках тих, хто ухиляється від призову. Так, щоб люди не на вибори не йшли, мабуть. Можливо, комусь то і, як кажуть, вигідно.
Подібні оголошення були розклеєні і в Бродах. В обласному комісаріаті кажуть, ніякого стосунку до них не мають, хоча у повідомленнях і вказаний їх телефонний номер. Всі заходи, які проводитимуться з приводу строкового набору на строкову службу, будуть відбуватися з 1 квітня, тобто коли розпочинається офіційна кампанія. Експерти певні, це спроба залякати молодих людей. Для того, щоб знизити явку серед певного покоління виборців і серед чоловічого, відповідно, статі чоловічої. А розрахунок дуже простий. Якась частка населення на вибори не з'явиться. Відповідно, таким чином ви можете збалансувати кількість або прихильників, або опонентів до свого кандидата. Цими оголошеннями зацікавилися в поліції і наразі здійснюють перевірку. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Учасників 24-ї української антарктичної експедиції напередодні проведжали в Києві. На станцію «Академік Вернадський» вирушили 12 полярників. Що планують досліджувати та які особливості цьогорічної зимівлі в матеріалі Магди Крововяз? Наталія – одна із двох жінок, які вперше за останні 20 років увійшли до складу учасників антарктичної експедиції. Її місія – стежити за здоров'ям полярників. Жінка розповідає, щойно почула про конкурс, одразу ж подала заявку. Найважче, як і для всіх, мабуть, те, що це далеко ізоляція від родини. Крім того, що я лікар на станції, я маю ще наукове навантаження. Це біологічні дослідження, геофізичні і медико-фізіологічні також. Якщо для Наталі це перший такий досвід, то для Олександра ця експедиція вже п'ята. Він метеоролог, каже, їде, бо не може залишити свою дослідницьку програму. Найважчу новину про від'їзд полярника сприйняла родина. Ну, всі скучають, вони плачуть. Вчора плакали, лізли мені прямо в сумку. У мене діти маленькі. Но жена знала, что так будет в этот раз. Мне очень сильно понравилась команда. Во-вторых, у меня есть своя программа океанологических исследований, которую мне нужно дальше продолжать, чтобы увидеть потом динамику, как это все, воды под шельфовыми ледниками там расплесняются и уходят. Учасників уперше відібрали на відкритому конкурсі. Свої заявки надіслали майже 180 охочих, однак відібрали лише 12. Протягом місяця їх готували в спеціальному центрі. Вони навіть жили в умовах, наближених до тих, що будуть на станції. Це потрібно для злагодженої роботи команди, каже керівник експедиції. Цьогоріч у планах його команди продовжити досліджувати зміну клімату, озонову діру, популяцію пінгвінів та їй нові напрямки роботи. Будемо досліджувати поширення мікропластику в організмах, досліджувати зараз більше, складати базу даних по міграції кітів, яка раніше не робилася, дослідження нові от, власне, іоносфери. Зараз проводяться це дослідження магнітного поля Землі. Також будуть досліджувати, як на працездатність самих полярників впливають такі явища, як короткий день чи полярна ніч. Прибудуть науковці на станцію саме напередодні президентських виборів. Кажуть, осторонь не залишаться, проголосують прямо на станції. Це буде найвіддаленіша антарктична виборча дільниця. Магда Крев'яз, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 19 людей загинули унаслідок повеней в Ірані. У південних провінціях зливи не вщухали кілька днів. Місцеві річки вийшли з берегів. Там затопило 270 населених пунктів, де живе понад 50 тисяч людей. А на в'їзді до міста Шираз вода змила автомобілі. Крім того, підтопило 3 дамби, але тамтешня влада повідомила, що руйнування їм не загрожує. Синоптики прогнозують, дощитиме ще 2 дні. Півтисячі торгівців побилися з поліцією у французькому місті Леман. Напередодні продавці та постачальники влаштували ярмарок у центрі попри заборону влади. Поліція намагалася завадити стихійному ринку. Це призвело до сутичок. Вони стали настільки масштабними, що довелось навіть евакуювати працівників мерії. Правоохоронці були змушені застосувати сльозогінний газ. Мексиканці встановили світовий рекорд з наймасовішої дегустації текіли. За підрахунками представників книги Гіннеса, скуштувати національний продукт на головному майдані Гвадалахари зібралося 1500 людей. Народному журі запропонували оцінити смак, міцність та зовнішній вигляд 3 видів напою. Багато не наливали, лише по 50 мл кожного сорту. На все пішло близько 5000 пляшок. Ось такі новини маємо на цю годину. Свіжу інформацію готуємо для вас на 8. Побачимось.